Цікаво, чому історики замовчують той незаперечний факт, що на території сучасного міста Одеса знаходиться старовинне козацьке кладовище, де дати поховання козаків зазначені задовго до дати до так званого заснування Одеси російською імператрицею Катериною. Окрім того, з історії достеменно відомо, що на місці Одеси українським шляхтичем було засновано місто Коцюбіїв, пізніше захоплене та зруйноване татарами. Згодом на цьому місці було збудовано Османську фортецю і порт Хаджибей. Цікавим є той факт, що під час російсько-турецької війни фортеця Хаджибей була взята штурмом. З моря українським флотом під командуванням українців Антіна Головатого та Захара Чепіги, а з суходолу чорноморськими козаками під командуванням іспанця Дерібаса. Отже, всі казки про руський город Одеса можна взяти і викинути на смітник історії. Але висновки, як завжди, робіть самотужки.